Доброго вечора, шановні лежани. Ви знаєте, колись дядько Шекспір сказав, що мистецтво має дивувати. Мене мистецтво дуже сьогодні здивувало, бо я мав сьогодні бути вдома і поливати город. Я зовсім не планував бути у Львові. Але коли улюблена співачка всіх часів і народів, народна артистка України Оксана Білозір святкує 40-ліття своєї творчої діяльності. Я не знаю, як у 43 роки можна святкувати 40-ліття своєї творчої діяльності. Я зрозумів, що я маю бути тут. Коли 60 років святкує львівське телебачення, отут за сценарієм бурхливі облески мали би бути, тому що там, де Радянський Союз планував вбити все українське, у Львові воно йому не вдалося. І тут у Львові створювалися найкращі українські програми. Тут у Львові з'являлися найяскравіші українські зірки і артисти, на творчості яких, ну, можна сказати, виросло не одне покоління. «60 років разом. Твій рідний канал». Ми вітаємо тебе, Львове. Ми вітаємо з тим, що 60 років саме тут живе і працює українське телебачення. Я хочу запросити зараз до слова генерального директора ТРК «Львів» Михайла Хвойницького. Зустрічайте, тому що це справжня легенда львівського телебачення. Вітаємо вас! Дякую, дуже приємно бачити вас тут. Прекрасна львівська, фантастична публіка. Це люди, які завжди підтримували львівське телебачення, починаючи з створення його 60 років тому. 24 грудня 1957 року в Львівській опері в ложі номер 4 пані Стефанія Харчук, хто пам'ятає, ведуча, диктор львівського телебачення, розпочала свій перший історичний ефір. З цього моменту ми ведемо свій відлік і свою історію. Тому ми вітаємо вас і нас, і вас з нашим ювілеєм. Дякую вам. Дорогі друзі, особлива частина, епоха, цілий шмат історії пов'язує саме з фантастичними мистецькими, творчими, музичними моментами створення, яким займалося львівське телебачення. Це, починаючи від в 60-х роках фільм «Залицяльники», фільм «Сійся, родися» з сестрами Байко, шедевр класичний «Червона рута», Мирослав Скочеляс, автор сценарія, фантастичний чоловік, працівник львівського телебачення. Дякую. І, звичайно, великий шмат. Це пов'язаний з творчістю Ігоря Білозіра і ансамбля «Ватри». І мені дуже приємно, що я в тому залі бачу своїх колег. В першу чергу я би хотів привітати фантастичного поета, який написав унікальні тексти в той час, за які могли переслідувати і переслідували, пана Богдана Стельмаха. Вітаємо вас! Низький уклін вам! Дякую, що ви в нас є! Перший фільм, який був зафільмована творчість «Ватри», це був «Ватра запрошує на свято». Тут присутня в залі режисер цього фільму, пані Галина Ярема. Давайте поаплодуємо. Пані Галина, низький вам уклін. Це наші ветерани. Дякую вам.
Так само я починав як оператор і так само мав велику честь працювати там. І хочу представити ще одного нашого ветерана і мого колегу, мого учителя, мого наставника тоді була, Олександра Цісика. Так само він робив всі зйомки. Дякую, пане Олесь, ми вас любимо. І ви знаєте, з цього моменту, коли в той час весь Радянський Союз перед Новим роком побачив цей фільм, «Ватра» стала зірковою. І в першу чергу завдяки фантастичним пісням Ігоря Білозіра і Богдана Стельмаха, але найперша унікальна співачка – це Оксана Білозір, народна артистка України, депутат Верховної Ради, волонтерка, наша улюблена Сяня. Ми вітаємо вас! Посміхайтеся, приєднуйтеся і починаємо наше дійство. Зустрічайте, будь ласка! Стежкою крутою, бо для нас з тобою зірка вже зійшла. Плине час.
росли разом зі мною. Ми піднімалися з вами на крилах новітньої української держави. І ми були першими, бо ми найкращі. Так чи ні? А сьогодні для вас будуть працювати молодіжний естрадно-симфонічний оркестр «Місто Львів», диригент Юрій Голота, духова група під егідою Олександра Загороднюка і група «Фест». І наступну пісню я би хотіла присвятити нашій з вами святій українській землі. Ця земля, яка пахне молоком, ця земля, яка пахне хлібом. А сьогодні, мов те пошарпане полотно, на якому і чорними, і червоними нитками вишита наша з вами доля. В небі так звірі
Ви знаєте, на моєму ювілейному концерті, який відбувся в січні минулого року, патріарх Філарет сказав дивовижні слова. Він каже, чи маємо ми право сьогодні, коли кожної хвилини може хтось загинути на Донбасі? Коли в якийсь український дім сьогодні прийшла біда? Коли чиєсь зламане страждає серце і душа? А таких мільйони сьогодні в Україні. Чи маємо ми право веселитися? І він на це відповів, що в Біблії сказано, що тільки та людина, яка в горі, має силу знайти щастя, та людина є сильною. А той народ, який зможе мати силу знаходити радість у смутку і в печалі, є непереможним народом. І це ми з вами, українці. Ми сьогодні з вами тяжко виборюємо свою свободу і стверджуємо свою ідентичність. Наші діти на Донбасі своєю власною кров'ю розписуються за наше сьогодні і за наше завтра. Світлій пам'яті тих, кого немає серед нас, але є ангелами небесними для України. Наступна пісня. Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі у вирі. Кличуть кру, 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 чужині.
молодіжний естрадно-симфонічний оркестр Юрій Голота. Духова група Олександр Бублік. Дякую тобі. Дякую тобі, Остапе. Боже, щасливо, що ти тут з нами. Дякую. Група Фест. А тепер маленький сюрприз. Я взагалі в Києві, коли приїхала до Києва, це був 96-й рік, ми вже почали якби в Києві лити своє гніздечко, якщо можна так сказати. І я пішла працювати до Поплавського з молодими такими людьми, бо всі тоді був шал, всі ж хотіли співати, потім всі почали хотіти танцювати, потім всі почали готувати, їсти, а тепер далі не знаю, що стане модним, але одним словом, тоді всі хотіли співати. І мені так ще Паша Зібров каже: «Боже, що ти не маєш що робити, час свій дорогоцінний на них тратити?» Я кажу: «Паша, нас з тобою хтось вчив-вчив. Тепер ми маємо когось так само навчити і передати свій досвід». Але я вперше тоді зіткнулася з молодими, красивими, юними, такими дуже ентузіастами, молодими людьми, які всі були переконані, що вони всі обов'язково стануть зірками першої величини. Так не сталося, але зараз я хочу запросити на сцену Роксоляна. Ти де? Роксоляна. Місто Івано-Франківськ. І я була на одному конкурсі, і цей конкурс такий, що я не бачила виконавицю і не знала, хто співає. Але треба було вибрати найкращу пісню. І я вибрала цю пісню, потім думаю: «Боже, як же ж виглядає ця дівчинка, яка співала». Бо вона так мені нагадувала мелізматику мою. І коли я її побачила, думаю: «Боже, ви бачили там на тих кадрах, так? Маленька, худенька, 38 кілограмів. А думаю: «Боже, оце ж я колись така була, коли починала». І мені так захотілося з Роксоляною заспівати спільну пісню. І ми з нею вибрали одну із моїх найперших пісень. Вона, може, така не дуже розкручена, але ви її зараз пізнаєте. Пані Галина, ви відразу згадаєте ту галявину у Карпатах, де ми цю пісню знімали, серед трав. Я була така маленька, худенька, в білій суконочці. А ви мені все казали: «Сянцю, Сянцю, підніми очі, Сянцю, не дивися на траву». Було таке. А там така краса була неймовірна. Одним словом, наша пісня разом із Роксоланою. «Калина, Калина».
приємністю залишаю вам Роксоляну. І повірте, що для неї сьогодні один із найщасливіших днів, тому що така вдячна, така рідна, така тепла публіка сьогодні буде її вітати. Роксолана Калин, місто Івано-Франківськ. Yeah.
Руслана Калин. Спасибі вам! Я дивлюся на Руслану і розумію, яку фразу я ненавижу більше всього на світі. В Києві я її чую дуже часто. Слышиш, вот это как квоти ввели, слышиш, сколько української музики класної появилось. От мене в цей момент починає трусити. І зараз дуже шкодую, що тут не стоїть Роман Недзельський, тому що в палаці Україна. Нарешті, отут бурхливих оплесків прошу для цієї людини, іде концерт за концертом українських артистів. Мені соромно, що не прийшли на Тараса Петрененка. Мені трошки соромно, що ще наші патріархи трошки не, іноді не дозбирають залу. Але те, що я бачу тут у Львові, те, що я побачив на концерті Павла Зіброва, як поприходили стільки людей, зал набитий. І ми розуміємо, що українська пісня була завжди. Навіщо говорити про те, що її не було, коли ми знаємо, що була легендарна смирічка «Ваші оплески», що 45 років у цьому році святкує такий шикарний колектив, як Кобза, «Ваші оплески», що Ватра, яка зараз з'явиться на цій сцені, це щось неймовірне. Один, два, три. Боже, один, наша два. Культова Ватра! Ігор Курач, Мар'ян Шуневич, Марта Лозинська, ой, Володя Прасоленко, Юрій Кедринський. Це перші люди, які були першими подвижниками нашого легендарного композитора Ігора Білозіра. Thank you.
вічну весну, калиновий цвіт. Мені співи зоні. А пшеничне перевесло перев'яже всі. Обратало дві роки. Мар'яне, ну, але була перша пісня. Такі, знаєте, ватра вже така готова, вже така популярна. І тут нам приходять, кажуть, у вас буде новий соліст. А ми так сидимо, думаємо, ну, ще невідомо, чи ми його приймемо. І тут приходить Мар'ян. Приходить, каже, добрий день, я ваш новий соліст. А хто? Ти. Ігор вже був. Це, звичайно, була перша пісня, яку ми вирішили включити Мар'яна Шуневича. Бо він так прийшов зі своїм класичним репертуаром. Ні, чекай. Не перескакувати. Але ти співала її спочатку. З Ігором. Я ж кажу, що ми вирішили тебе гуртувати. Я відтіснив Ігора. Ти не відтіснив, просто ну, треба щось солісту давати співати, так, щоб тут була ватра, а не він собі по собі, ми самі собі по собі. І, до речі, це одна з перших пісень Ігоря. Так. І із нашого першого ватрівського фільму «Ватра кличе». Ой, Михайло, не знаю, чи Михайло Хвойницький розповідав, що цей фільм, який ви бачили, такий різдвяний, цей великий фільм. Михайло, ти де? А ти розказував, про, що ми тільки за один день його зняли, чи ні? Ти ще, а ще не встиг розказати? Слухайте, цей фільм знімався один день. От Галина Миколаївна знає. Відзняли ми цей фільм. Ну і, звичайно, кому треба показати? В Київ, щоб дали добро. В Київ дали, а Київ каже, ви що? Бандерівці, що ви вирішили там показувати? Ви що, колядувати, може, захотіли? На цілу Україну. Ніякий стерти, щоб навіть близько того фільму не було. То мова йшла про «Сієм-сієм посіваєм». Так, «Сієм-сієм посіваєм», ну так, так. І от, Мирослав Федорович, ми всі сидимо, такі потуші, як, така красота, це неймовірно. А Мирослав Федорович каже, ще не все втрачено. Нікому нічого не каже. Дзвонив в Москву, бо куди, вище Києва, хіба що в Москва. Дзвонив в Москву і каже, подивіться фільм, ми тут зняли такий гарний фільм, а не каже, що Київ сказав ні. І витерти, взагалі стерти. Показали в Москві. В Москві кажуть, та ви що? Такий гарний фільм, ми зробимо російською мовою переклад. Та це як молодь збирається, як молодь гуляє, як об'єднується. Це ж така гарна, такий гарний, такий тема така прекрасна, об'єднавча. Обов'язково ви його показуєте. І поставили по російському телебаченню, правильно я кажу, да, я вже забула те телебачення, і показали на Різдво нашу ватру. І знаєте, як це було? Лягли спати з звичайними артистами, а встали зірками. Ну і пісня називається «З двох слів». Точно. Перший сніг. Маестро. Ми
жодна квітка мови не було. Раптом серед віт в тиху ніч розквіт, перший сніг як лебедя крило. І рушники на
Мамо, прийди сини світлий.
Перший з них так само Богдан Стельмар. Вибачте, пане Богдане. Давайте стоячи поаплодуємо пам'яті Ігоря Білозіра. Його душа точно сьогодні разом з нами. Дякуємо тобі, Ігор, за твої потрясаючі пісні і за твоє коротке, але яскраве життя серед нас. Позмеї квіток я зірвати не зможу.
Львівський молодіжний симфонічний оркестр Юрій Голота, мідна група Олександр Бублік і група «Фест» Ватра!